Хмельничанин Казимір Паперович на пляжі буває регулярно. Вважає, за останні 2 роки це місце змінилося. Прибирають пляж, дивляться за порядком. Ну, після всіх, як уходять люди з пляжу, вони теж дивляться, чи не позалишали. Навчили людей вже кидати от пакети в мусорні баки. Наявність фонтанів із питною водою, сміттєвих баків та урн, стан піску або іншого покриття – ці та інші критерії враховували при обстеженні міського пляжу фахівці обласного управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства. Умови прибирання, дезінфекції тих об'єктів, які повинні бути розташовані на пляжі. Це умови збору і утилізації відходів. Наразі пляж утримує приватний підприємець Анаїд Ділоян. За її словами, 2 контейнери зі сміттям звідси щодня вивозить комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Працюють у нас фонтанчики. Було в цьому році тільки, звісно, мало, 70 тонн піска привезли ми. Еженедельно идет культивация, уборка идет, у меня 3 дворника убирает у меня пляж. Роздівалки ми встановили. Отож, ремонт лавок та фонтанчиків з питною водою відбувся цьогоріч. А от оновлення сонцезахисних парасольок та реконструкція туалету ще не відбулася. Наразі туалет на пляжі прибирає комунальне підприємство «Парки і сквери». До кінця ж літа тут має з'явитися новий туалет. Наразі є домовленість між управлінням житлово-комунального господарства і приватним підприємством, які за власний рахунок хочуть розмістити на пляжу туалет. Це буде стаціонарний туалет, у якому буде можливість підключення води і каналізації, і світла. Межа, за якою пляж перестає бути в утриманні в приватного підприємця, позначена написом на роздягальні. Далі на березі сміття більше, особливо біля бетонної стіни, каже хмельничанка Олена Климчук. Після того, як пройшов рок-фестиваль, буквально наслідуючи на протязі 2 днів там нібито прибрали, але не прибрали за тим парканом, отим. Стан жахливий, його ніхто не прибирає. Мені просто цікаво, кому можна подзвонити і просто привезти людей, щоб вони хоча б там раз в неділю проводили якесь прибирання. Та територія утримується то в Браво вже надіслано не одна вимога в зв'язку з тим, щоб виконували свої договірні зобов'язання. Якщо то в Браво надалі буде ігнорувати виконання своїх обов'язків згідно договору, то ми будемо подавати на суд і розривати з ними договір. Ми намагалися зв'язатися з власником товариства з обмеженою відповідальністю «Браво» Віктором Вікарчуком. Але його телефон сьогодні не відповідав. Окрім Хмельницького міського пляжу, в області нині є 12 офіційних пляжів. Найбільше їх, за даними Ігоря Баланюка, у Кам'янець-Подільському районі. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.